Доброго ранку, Україну. Ми продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТR. Мене звати Єлизавета Цереграцька. І сьогодні ми будемо говорити про багато тем. Зокрема, починаємо ми з непростої теми для всіх. Це тема АТО. В нас у студії вже є гість Роман Базенко, доброволець АТО і ваш позивний «Кіно». Давайте почнемо. Безумовно, у нас є що обговорити, тому що є дуже голосні заяви і Павла Клімкіна, і, безумовно, новини про те, що США збираються надати нам кошти на озброєння, на купівлю американської оборонної зброї. Зокрема, давайте почнемо все ж таки з вас. Чому позивний «Кіно»? Ну, до війни я працював в кіноіндустрії, знімав багато фільмів. Ну, довгий термін, так що якось... Ви коли потрапили в АТО? Коли ви пішли добровольцем? Ну, я був добровольцем зразу, як почалось. Був в тому регіоні, а потім повернувся, коли створювався мій батальйон Київська Русь. Повернувся, вступив в нього і пішов вже в лавах ЗСУ. Якщо говорити про... Ви повернулися ви 27 листопада? Ну, звільнився. Звільнилися. Як ви, ну, знову ж таки, ви були там всередині, я розумію, що це непроста для вас тема, але якщо говорити про актуальну ситуацію там, тому що, безумовно, ми щодня чуємо звіти з АТО, і скільки людей поранено, скільки загинуло або взагалі без втрат, але хочеться зрозуміти, от яка реальна ситуація там? Ну, ситуація там змінюється трішки, мабуть, таки в кращу сторону, але що було, як було, всі пам'ятаємо. Багато крові, багато всього, того, що не повинно було бути. Але є надія, що щось стане краще, і обезпечення, і умови, ну і буде менше гинути хлопців і жителів, які там, ну, якби, ну і, мабуть, Донбас повинен повернутися якось. Про повернення Донбасу обов'язково ще поговоримо, але спершу я хотіла вас попитати, знову ж таки, в контексті останніх новин, зокрема 18 листопада, представник Держдепартаменту США повідомив, що Рада національної безпеки вирішила під час засідання у вівторок дати зелене світло на виділення грантового пакету у розмірі 47 мільйонів доларів уряду України на купівлю американської оборонної зброї. На вашу думку, це що це дасть нам? Ну, я думаю, що дасть ліпші умови війни і попередження, а не реакція. Тобто у нас дуже мало чи якось не розвито було ні радари, ну, ні електроніка, ні забезпечення. Ну, що було, то було. І оборонна зброя, яка не так, як після реконсервації того, що ми мали, де з десятка ракет вилітає тільки одна, і це в умовах бою, в умовах війни це було погано. Ну, в будь-якому сенсі зброя повинна бути, бо повинна бути добра, і чим більше ми зможемо воювати, ну, можливості бійців, чим більше будуть, то і я думаю, що і війна буде тухнути більше, тому що на смерть ніхто не хоче йти сам. Ну, тобто добровільно. Є умови якісь там, да, і безпринципні обстріли, і провокації, все було. Але коли вони знають, що
туди не ходи, сніг башка попаде, не буде їх там. Тобто, Як ви думаєте, бойовики як відреагують на це? Як вони вже принаймні реагують? Вони бояться того, що Україні буде надана така можливість? я думаю, в них немає вибору. Вони, як ті орки, вже, тобто вход рубль у них, а вихід вже, мабуть, 50. Тобто вони вже не собою не руководять, тобто і раду собі не дають, бо вже затягнуло. А болото добре. Якщо говорити знову ж таки про останні новини, це безумовно зустріч у Мінську, черговий раунд переговорів. Як ви їх оцінюєте взагалі? Ви відчуваєте ось ці якісь зрушення після домовленостей мінських? Ще в Дебальцево я їх відчував, коли там носився під час мінських домовленостей. І всі кричали в телефон, там хто дозвонювався, все добре, ми домовимося, але насправді, що є там і що є в політиці, це різні речі. І ніколи не сходяться умови, домовленості з реаліями. І я скептично відношусь до цих перемов. А чому скептично? В чому це проявляється? Ну, я думаю, що і формат не той, і нас ще не навчилися відстоювати свою незалежність тим чином, яким потрібно, тобто з повагою до себе, а не так, як було. І я думаю, що всі політики, які були ще до війни, вони всі якось в симбіозі зв'язані з тією ж Росією, бо ми на неї орієнтувалися, на неї рівнялися, ну і були як молодший брат. Ну, всі якось там питалися преференції собі викрасти. Патріотів не дуже багато було, бо гроші завжди хуже. На вашу думку, зараз влада робить достатньо для того, аби припинити війну? Не знаю, я боюсь дивитися новини, тільки нічого я не жду від тої влади, скажімо так. Бо міркую, що вони відстоюють свої інтереси, а не інтереси країни. Вони лобірують своє, є що терять, і тому вони замазані. Вони не можуть бути. І голодранці, ну у нас немає прошарка середнього класу, який би сказав ні. І таких скандалів, як в Європі, де якщо хтось помітив чи хтось в чомусь замішан, уходить в відставку чи весь кабінет, чи там. У нас такого нема. Скільки вони друг на друга помоїв не льють по компромату і так далі, і всі вони потім обнімаються, цілуються і опять-таки черпають того корита, якому такий. Вам відомо, безумовно, що 6 жовтня Верховна Рада підтримала в першому читанні президентський законопроект про реінтеграцію Донбасу. Я не впевнена, що ви там точно його читали, безумовно, напевно, ні, але, знову ж таки, ваше ставлення і ваше бачення, ось такий крок, він дасть можливість все ж таки якось вирішити проблему на Донбасі? Я думаю, що всі кроки, які йдуть на те, щоб повернути Донбас, чи якось це повернути, скажімо так, в якесь політично там, чи
площину чи якось по-другому. Ну, вернутися там до якихось цивільних рамок, а не того, що є. Я думаю, всі кроки повинні бути і колись вона приведе до результату. Але, опять-таки, повторюсь, нічого не жду від цього уряду практичного. Ну, скажімо так, нема віри до них. Пане Романе, ну зрозуміло, що повертаючись з АТО, кожен боєць, він напевно не може підлаштуватися під нормальний звичний темп життя. Ви як людина, знову ж таки, яка проходить зараз оцей непростий етап, декілька ваших слів, з якими проблемами ви тут стикаєтесь? Проблеми всі ті ж. Корупція, адмінресурс, тобто біготня по кабінетах, неустроєність. Ну, опять-таки, друзі там. Багато того, що з чим, ну і другий мір, мабуть, такі. Бо те, що відбувається там, це відкрита рана, там все накалено до останньої межі, а тут таки вроді нічого нет. Тихо, мажорно, красиво, і розумієш, що це другий мир. Ми говорили і в наших ефірах на нашому телеканалі про проблему психологічної реабілітації для бійців АТО. Зокрема, те, що Україна з цим стикається вперше, в неї ще не було таких випадків, коли треба було співпрацювати з цим і якось ладнати. На вашу думку, чи вдається це от наразі медикам, там, психологам, чи взагалі якось з вами працюють, наприклад, тут десь є, не знаю, на обліку, наприклад, бійці, що повертаються, що вони можуть звернутися до якогось конкретного спеціаліста. Що вам відомо про це? Я думаю, що більш все ж бійці, які повернулися, і волонтери, і лікарі, всі люди, які пройшли через рани, через біль, через загибелі, ну, вони роблять так, щоб і працювати ліпше, і хлопцям допомагати, бо я думаю, що душа грає важливу роль в цьому, а люди у нас добрі, щирі, і це в зародишу ще, бо ми таки стикнулися з тим, що не могли собі навіть представити. Але це вже є, від цього нікуди не йде. І люди працюють, і повинна бути і реабілітація, і якісь, скажімо так, багато хлопців, які повернулися, не відпускає війна, бо жах, постійний адреналін і умови, вони по-нове вчаться жити в суспільстві. І я також з цим стикнувся, але я думаю, що все буде добре. І, ну, так повинно бути. Ще запитаю, оскільки ви говорите про те, що ви не вірите цьому уряду і не вважаєте, що він зможе щось зробити, але на вашу думку, що можна було би, до яких кроків вдатися реально дієвих, які б вирішили цю проблему? Що потрібно зробити? Ну, тому що, знову ж таки, ми бачимо, там, нас підтримує США, ми домовляємось про щось у Мінську, але вогонь не припиняється, перемир'я порушується систематично. Що потрібно робити? Скажімо так, річ не в тому, що я не довіряю цьому уряду. Я загалом не довіряю нашим політикам, і тому що вони скомпрометували себе по всіх фронтах, по всіх боках.
точно так же, як у нас не було армії, і всі бачать, що відбувається і в уряді, і, скажімо, в Раді Верховній. Це суцільна рваніна до корита. Тобто, що є, то є. І я думаю, що на цих політиків, які зараз є при владі, дуже багато і компромата, і важелів з тієї ж Росії, тому вони по замовчуванням не можуть відстоювати інтереси, навіть якщо є таке бажання. Тому що є що теряти. Ну, безумовно, на передовій бійці, хлопці, вони говорять між собою, і я думаю, що є якісь думки стосовно того, що потрібно зробити, аби це припинити. От що ви можете сказати про це? Думаю, що прийдеться все запікати. Думки і так. Багато ще проблем не вирішених. І всі розуміють, що війна ця притягнута за уші, за руки, за ноги, надумана, але вона є. І є вже місцеві там царьки, боси, ставленники, різниці нема. Ну, тому ті будуть сопротивлятися, ті будуть заважати, бо лучше бути королем в маленьком государстве, чем мойщиком в большом. Там много людей, которые стали чем-то в своих глазах, там где-то разграбили. Ну, орк с автоматом — это страшная история, и он командир. Я понимаю, что у нас, слава Богу, отношение к военным хоть и наплевательское, потому что 20 лет армию грабили, пытались убить и оставить те, которые не вызывают ни зависимости, там, ни, скажем так, не внушают недоверия, то есть она разболтанная, и там те же рвачи, которые рвутся к какому-то своему корыцу. А сейчас, я думаю, меняется ситуация, но никуда ж не делись те а-ля боевые генералы, командиры, которые никогда не нюхали пороха, а только делили бюджеты и так далее. То есть, ну, меняется, может быть, долго на наш век, может быть. Но я думаю, что будет конец этой боли и Надія є. надія, да. Надія Дякую є. вам, пане Романе. Роман Базенко, доброволець АТО з позивним «Кіно», був сьогодні у нас в ефірі і говорив про ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції. Зараз я пропоную подивитися матеріал про цей день в історії, після чого невеличка перерва, і ми повернемося в студію, будемо говорити про події, що відбувалися вже в столиці України. Дочекайтеся. 20 листопада відзначається Всесвітній день дитини. Метою проведення цього дня є захист прав дітей та розвитку середовища дружнього по відношенню до дітей у всьому світі, шляхом діалогу і активних дій, благополуччя дітей у всьому світі, укріплення та розширення діяльності ООН в інтересах дітей. Цього дня 1917 року Українська Центральна Рада видала свій третій універсал, яким проголосила самостійність Української Народної Республіки. 20 листопада 1945 року розпочався Нюрнберзький процес – міжнародний судовий процес над колишніми керівниками гітлерівської Німеччини. Найголовнішою ціллю обвинувачень був Герман Герінг, якого вважали найважливішим з уцілілих високопосадовців Третього рейху після смерті Гітлера. Щоправда, до страти він не дожив, напередодні повішення покінчив життя самогубством. Цього дня 1942 року народився віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден. Очолював цю посаду з 2009 по 2017 рік. Цього року був нагороджений найвищою цивільною відзнакою Орденом Свободи.
20 листопада 1989 року народився Сергій Полунін, український артист балету. З 2007 по 2012 рік був прем'єром Королівського балету в Лондоні, а тепер постійно запрошений соліст. 2 роки поспіль отримував національну премію британської спільноти критиків як найперспективніший соліст.